Добрий день, мене звати Лариса, я проживаю в місті Києві, в Святошинському районі, мені 40 років. Яка у вас освіта? Я закінчила педагогічне училище, вихователь дитячого садка. Який у вас досвід роботи? Я працювала вихователем в дитячому садочку, а останні 4 роки я працювала в родині з двома дітками від 10 місяців до 5 років. Що входило в ваші обов'язки? Догляд за дітьми, розвиток, заняття, догляд за іграшками, за дитячою кімнатою, за дитячим одягом. Які ваші особисті якості? Я порядна, не маю шкідливих звичок і дуже люблю дітей. Яку роботу ви шукаєте? Я шукаю роботу няні-гувернантки. 5 днів на тиждень, повний робочий день, або, можливо, подобовий графік. До побачення. Дякую за увагу.